привернути увагу містян до важливої ролі батька у вихованні дітей. З таким посилом відкрили фотовиставку «Оперативна обстановка сімейна» у Сєвєродонецьку. На світлинах зображені татусі поліцейські, котрі проводять час зі своїми дітьми. Поєднувати роботу із родиною вдається і багатодітному майору поліції Денису Скляніченко. Ну, я вважаю, що якщо б було бажання, то час завжди знайдеться. І це по-перше. По-друге, родина розуміє те, що тато іноді буває зайнятий, і родина це сприймає нормально, окей. Це по-перше. По-друге, що, я думаю, що часу вистачає. Тобі вистачає часу з татом? Ну, так. Наш тато з гумором, і він інколи шуткує, що 20 хвилин на кожну дитину – цього абсолютно достатньо, але насправді це не 20 хвилин на день. Абсолютно весь час, тільки поріг переступив, і мені здається, навіть він не встигає якби віддихатися, якби, знаєте, переключитися. Тут одразу діти підбігають, і все. Вони налаштовують вже на потрібний лад. Організували фотовиставку співробітники Нацполіції Луганщини та фонд ООН. Коли тати залучаються до процесу виховання дітей активно на рівні з мамами, це дуже позитивно впливає і на дітей, тому що такі діти вони демонструють кращі успіхи в навчанні, успіхи в кар'єрі, коли вони виростають, у них стабільніший психоемоційний стан, у них вища самооцінка і вищі навички самоконтролю. Це також дуже позитивно впливає на татів, тому що у татів краще психічне і фізичне здоров'я, вони краще справляються з повсякденними стресовими ситуаціями. На виставці представлені 10 фотографій, на яких зображено 5 сімей. З цими світлинами організатори планують проїхати містами Луганської та Донецької областей, а в подальшому – по всій Україні. 65% чоловіків в Україні вважають, що для того, щоб бути хорошим татом, достатньо просто заробляти гроші. Вони, по факту, у два рази менше проводять часу з дітьми, ніж українські жінки. І це, власне, те, що ми хочемо змінити через отакі виставки. Виставка безкоштовна, триватиме до 30 жовтня у міському палаці культури. Автор світлин – фотограф з Краматорська Артем Гетьман. Олександра Зос, Андрій Брігідер. Новини на Суспільному.